Плануючи заощадження, перш за все людина хоче не допустити їхнього знецінення. Проценти, які виплачуються на депозит, допомагають не просто зберегти вартість ваших заощаджень, а й дають можливість їх примножити. Відкриття депозитного вкладу свідчить про те, що особа, тобто вкладник, передає свої кошти на зберігання фінансовій установі, а фінансова установа обіцяє ці кошти повернути разом із процентами через певний період часу. Щоб оформити розміщення депозиту, вкладник укладає договір депозитного вкладу з банком чи кредитною спілкою, і фінансова установа відкриває депозитний рахунок. Усі доступні українським споживачам депозити можна класифікувати за наступними критеріями. Перший. За видом фінансової установи. Другий. За об'єктом депозиту. Третій. За строком депозиту. Четвертий. За можливістю поповнення. Розглянемо кожен вид депозиту більш детально. За сучасним законодавством в Україні заощадження можна довірити банку або кредитній спілці. Для відкриття депозитного рахунку у банку ніяких додаткових умов не існує. Проте, щоб скористатися послугами кредитної спілки, потрібно стати її членом. Депозити в кредитних спілках зазвичай можна розмістити лише в гривні, в той час як банки пропонують більше видів депозитів. Водночас процентні ставки за депозитами в кредитних спілках можуть бути вищими, ніж у банках. На банківський депозит можна покласти не лише гривні, а й гроші в іноземній валюті чи банківські метали. Тому депозити поділяють на гривневі, валютні та депозити в банківських металах. Гривневі депозити є одним із найпопулярніших, оскільки у банках пропонують для них високі процентні ставки. Проте, якщо курс гривні до долара США чи євро суттєво знизиться, такі втрати проценти можуть і не покрити. Так само вартість депозиту може суттєво знизитися в результаті інфляції. Тому гривневі депозити краще відкривати на коротший термін. Процентні ставки на валютні депозити суттєво нижчі. Це тому, що іноземні валюти, а саме долар США та євро, вважаються стабільнішими, і їхній курс зазвичай не схильний до різких коливань. Депозити також різняться за тим, коли можна отримати доступ до коштів. Банки пропонують строкові депозити та депозити на вимогу. Серед строкових депозитів виділяють строкові з правом до строкового розірвання та без такого права. Залежно від обраного виду будуть встановлюватись різні процентні ставки, найвищі за депозити без права до строкового розірвання і найнижчі – на депозити на вимогу. Якщо кошти вкладають на депозит лише один раз без права його поповнювати, такий депозит називають депозитом без права поповнення. Якщо депозити можна поповнювати під час строку депозиту, то їх називають депозитами з можливістю поповнення. Для них фінансова установа зазвичай уточнює вимоги до поповнення, наприклад, періодичність поповнення. Мінімальна та максимальна суми поповнення вкладу. Наприклад, мінімальна сума поповнення може бути 1000 гривень, а максимальна – 100 тисяч гривень. Інколи договір передбачає, що максимальна сума поповнення не може перевищувати початкову суму депозиту. Наявність комісії за поповнення депозиту тощо. Розмір процентної ставки за депозитом у конкретному банку чи кредитній спілці залежить від багатьох факторів. Цей розмір встановлює фінансова установа, і вона не може його змінювати без згоди клієнта. Проте розмір процентної ставки таки може змінитися, наприклад, якщо в договорі передбачено автоматичну пролонгацію і якщо клієнт не звернувся до банку чи кредитної спілки в дату закінчення строку депозиту, аби забрати свій вклад. Так само фінансова установа зазвичай перераховує проценти за нижчою процентною ставкою в разі дострокового розірвання договору. Щоб розрахувати процентний дохід за депозитом, потрібно знати початкову суму вкладу та подальші внески, якщо це депозит із можливістю поповнення. Строк депозиту. Розмір процентної ставки. Метод нарахування процентів – прості проценти чи складні проценти. Частоту нарахування та виплати процентів – щоденно, щомісячно, щоквартально чи щорічно. Може бути таке, що частота нарахування не збігається з частотою виплат. Наприклад, якщо проценти на однорічний депозит нараховуються щомісячно, але сам депозит разом із нарахованими процентами повертається наприкінці року.
станом на 1 січня 2019 року від суми процентного доходу, що виплачується особі, потрібно відняти податок на доходи фізичних осіб – 18% та військовий збір. Зазвичай фінансова установа самостійно розраховує та стягує податки з процентного доходу, тому ви отримуєте на руки процентний дохід уже за вирахуванням податків. Крім того, є ще витрати на утримання депозиту, наприклад, комісії за відкриття депозитного рахунку чи за безготівкове перерахування коштів на нього. Інколи вони можуть бути суттєвими, і це теж потрібно враховувати, оцінюючи умови депозиту. Повернення банківського депозиту гарантується Фондом гарантування вкладів фізичних осіб. Усі банки України, крім публічного акціонерного товариства «Державний ощадний банк України», мають бути учасниками Фонду гарантування і повинні сплачувати йому регулярні внески. Державний ощадний банк України не є учасником фонду, тому що, згідно із законодавством, вклади в ньому повністю гарантуються державою без обмеження суми. У разі банкрутства банку фонд гарантування виплачує відшкодування за депозитними вкладами та поточними рахунками фізичних осіб і фізичних осіб-підприємців. Фонд гарантування виплачує відшкодування лише за грошовими вкладами, тобто за гривневими та валютними депозитами і поточними рахунками. Актуальний розмір суми відшкодування можна перевірити на вебсайті фонду гарантування. Як успішно розмістити депозит? Крок 1. Визначити суму депозиту, враховуючи максимальну суму, яку зможе відшкодувати фонд гарантування у випадку банкрутства банку та фінансові можливості, а саме без якої суми грошей можна обійтися впродовж періоду, на який планується розмістити депозит. Крок 2. Визначити бажаний строк депозиту. Крок 3. Визначити вид депозиту – гривневий, валютний чи металевий. Можна розділити кошти та зробити кілька різних вкладів. Крок 4. Визначити умови поповнення депозиту. Крок 5. Вибрати банк. Як правильно обрати банк, ми розбирали у попередньому відео. Крок 6. Уважно вивчити умови депозиту. Зверніть увагу, що сторонами договору повинні бути вкладник та банк. Крок 7. Регулярно моніторити ситуацію з банком, в якому ви розмістили депозит. Отже, на відміну від зберігання готівки вдома, можна не боятися, що депозит у банку вкрадуть. Якщо з українським банком, якому ви довірили свій депозит, трапилось банкрутство, то вам компенсують втрати в межах гарантованої суми. Порівняно з інвестиціями в цінні папери, депозит є менш ризикованим і більше підходить тим, хто хоче насамперед зберегти заощадження, а не примножити їх, ризикуючи при цьому втратити.